Зустрічайте квітуче «Дизель-шоу» 23 та 24 квітня у Палаці Україна. Квитки на сайті dieselshow.com та контрамарка.ua. Я, блін, лопну. Так а хто тебе змушував цілий пакет сосисок з'їсти? Тим більше, що це були речові докази. Ну я ж не винен, що зараз грабують не інкасаторів, а продуктові магазини. А якби інкасаторів грабували, ти що, гроші б їв би? Так, борзий, на, ми тобі тут трохи сосисок принесли. Я не поняв, а де борзий? Блін, його реально нема. Його інопланетяни вкрали. Я про таке читав. Криниця, це в тебе мозок інопланетяни вкрали. Ти що, не бачиш, що він роздягнувся і крізь решітку проліз? Падло дрищаве. Та як він тут пролізе? Ну тут нереально протиснутись. Як це нереально? Це тобі нереально. А він же ж худий, як глист. Раз і втік. Що ти робиш? Ой. Ой, блін, я застряг. Соня, я хотів перевірити, як він тут проліз, голову засунув, думав, все піде, а він застряг. Криниця, ти тупий чи що? Він же тільки одне насіння лускає, тому такий худий. Ай. Ти на себе подивись, вон, форма в тебе ледь не налазить. Що? Та я худіший за тебе, диви. Ну, посунься. Ну. Показую. О, ну. Бачиш, голова пролізла. Ага. Значить, і далі все піде. Ну. Що ну? Ну. Чуєш, криниця? Я наче застряг. Соня. Що робити? Є ідея. Яка ще ідея? Блін! Борзий, він же ж скинув одяг і проліз. Криниця, ти геть тупий, чи що? Він скинув одяг і став тонший. А ти скинув одяг, в тебе зразу пузо випало. Привіт, хлоп'ято. Здрасте. Дайте сама вгадаю. Це такий новий метод допиту, правильно? А? Ну, чим більше підозрюваний мовчить, тим більше речей ви знімаєте. Скоро, ти змішаєшся? Ти що, не бачиш, що ми застрягли? Допоможи, ага. Допоможи якось. А? Зараз подивлюся, що в мене є. А, дякую. О, у мене є телефон. Вау, тут є камера. Анна, посміхайтеся, посміхайтеся. Знімай! Ні, ну гріх таке не зняти. Я просто потім дівчатам покажу, як треба над клієнтами домінувати. Та ладно, не ний. Ось, що в мене є. Давайте я вас відшмагаю, щоб ви повилітали. Скорцова, я тебе зараз сосисками відшмагаю. Добре. Є для вас у мене одна штучка. Ось. А що це? Вазелін? Вазелін? Давайте зараз я вам дещо намажу. Ні. Скорцова, в тебе що, мухи в голові? Свої майки знімайте. Що? Які майки? І труселя. Ні, я не дам це. Скорцова, я вилізу звідси. Скворцова. Я тобі труселя твої, треба. Знаєш куди? Скворцова! Скворцова! Скворцова, ти що робиш? Ай, у мене все затекло. Ой, ніколи не думав, що таке скажу. Але спасибі тобі, Скворцова, за вазелін. Та нема за що. Ой, а давайте я вам його залишу. Навіщо? Будете до начальства ходити, а? Бувайте, хлоп'ята. Ой. Скворцова. Ех! Нарешті! За два тижні перший вихідний. О! Де моє пиво? Так, Сашо, спочатку давай речі розкладемо. Ай! Ось, будь ласка. Все, розклав. Де моє пиво? Так, намасти мені спинку від засмаги. Ай. Так, ось тобі для, ось тобі після. Так.
Все, намастив. Де моє пиво? Зонтик, відкрий, будь ласка. Ось, будь ласка, де моє пиво? Так, Сашо, і мені дещо потрібно ще. Яна, зараз заради пива я все, що хочеш, зроблю. Що ти хочеш? Все, що завгодно. Так! Сьогодні у далеку щасливу путь відправляються два прекрасні кораблі. Можна швидше, будь ласка? Можна. Чи згодні ви, Яночко? Так, згодна вона, згодна, згодна. Чи згодні ви, Олександр? Згоден я, згоден. В такому випадку оголошую вас чоловіком та дружиною. Все? Ох, як я вас довго чекав. Все, бувайте. Оце усе заради пива? 20 років працюю в цій сфері, але такого не бачу. Ну, я вас слухаю. Дивіться, ми робили щеплення у вашій лікарні. Ага. І у нашої дитини почала якась побічна реакція. А скільки років дитині? Майже 6. Яка реакція? Температура? Температура, потім озноб, потім почало ліхорадити. Що ти робиш? А потім почало сипатися волосся. Що тут чесалось? Я розповім сама. Так от, ліхорадило, температура, а на ранок... І от тут чесалось. Не треба руками. Так, ну, можливо, неякісна вакцина. Таке буває, на жаль. Мені дитину треба оглянути. А чому ви без дитини прийшли? Як це без дитини? Ось, моя дитина. Ну, що ти робиш? Тобто, оце ваша... Оце моя дитина. Я ж кажу, якась побічна реакція. Температура, озноб, волосся. А на ранок виріс у такого кабана. І далі росте. О, зараз лусне. Ви що, мене розігруєте? Та ні, чого ми будемо розігрувати? Досить вже, досить! Ніця. Як тебе звати? Віталік. Віталік. Віталік, а ну відкрий рота, подивлюсь на твої зубки. Отож, якби він просто почав рости, а він же почав пити і курити. Віталік, ну хіба гарно пити 6 років? А ти спробуй мене зупинити. А що каже батько? Батько нічого не каже. Батько втік. Тому що він не хотів купляти морозиво для Віталіка, а Віталік його луснув. Вухо так. І мені погрожує. Перепиши на мене квартиру. Перепиши, бо дам вухо. Віталік, а зараз тебе нічого не болить? Болить. Душа болить. Є щось бухнуть? Ну як? Ти ж дитина, а... Бо зараз я клусну вухо. Є. Є, будь ласка. Що ви робите, лікарю? Ну це ж дитина. Я роблю свою справу. А моя справа – рятувати життя. І зараз, якщо чесно, я би хотів врятувати своє. Та що ти робиш? Лікарю! Лікарю! Задоволений? Угу. Моя жінка просто геній. Якби я ще опохмілився у лікарні. Алкаш мій. А тепер пішли, зайдемо ще до нарколога. До якого ще нарколога? Буквально на п'яточку. Що? Хвилину. Я зараз тебе вухо лусну. Віка? Не надо. Не надо. Я допію. Ну, що залишати тут сльози? Дурний. Марія Степанівна, правильно? А? Хто це? Це ви. Ви знаходитесь у відділенні банку.
А що я тут роблю? Ми прислали вам листа. Так. Там вказано, що у вас борг по кредиту. К кредиту? Так. Ні, я не брала ніякого кредиту. Це помилка. Правильно, ви кредит не брали, але брав кредит ваш дід. Чоловік ваш. Це помилка. Мій чоловік вже цей, м'яко кажучи, скінчився рік тому. Я вам співчуваю, але він призначив вас своїм поручителем. І доведеться решту вам віддавати, розумієте? А на що він брав кредит? Він брав кредит на гарні поминки. Пердун старий, а? Як він міг на власні поминки взяти кредит? Ні, тут вказано, що він брав не на власні. А на чиї? Дружини. А хто його дружина? Ви! Так я одружена? Вже ні. А хто одружена? Ну, я одружена. Я ваша дружина? Та ні, ви дружина вашого діда, який вже того. Але вам доведеться віддавати оцю суму. Ось. Ого, це що, з того світу такі відсотки? З нашого головного офісу. Ну так що, Марія Степанівна, як будемо розраховуватись? О, придумала. Я беру кредит, а на поминки. Так не можна. Не можна. Можна, можна. Мій зять буде поручителем. Я зараз закрию борг діда, а коли я того зятю буде весело. Не сумніваюсь. Така я пішла за паспортом зятя. Як у пісні. Коли мене не стане, я буду розраховуватися грошима своїх дітей. А вони своїх дітей. Це що? Це закон сансари. Діточку. Що таке, Сань? Вношу свою тещу в чорний список, щоб вона мене поручителем не зробила. От так вам. Давай. Я проїду. Проїжджай, нормально, давай. Давай, можеш їхати. Давай. Харе! Ой. Доброго дня. Привіт, хамло. Та ні, я взагалі дуже порядний водій. Ну, просто так сталося. Я стояв в заторі і дуже спізнювався на роботу. Ага. Ну, а поруч метро. Ось. Ну, я машину залишив і в метро стрибнув. Ага. Ввечері приходжу і ось. І ось. Ага. Де ж ти її залишив? А де й стояв у третьому ряду. Ти даєш. Ну. Ти ще подякуй, що її тобі не спалили. Дякую. Ну що, зробите? Та зробимо, що ж не зробити. Слухайте, ще цей... Що? Хімчистку салону зробіть, будь ласка. А що таке? Ну, вікно було відкрите і... Ну, видно, що не голуб. Ну. Видно. Ух ти, нічого собі, не голуб. Не голуб, він не людина. За слонячий розмір подвійний тариф. Згода. Давай.
Вибачте. Воу. О! Дякую, дякую. Нема за що. Ну що, може ще цікавить система анті-стоп-хам? А що це таке? О, це така штука, щоб геть вообще ніхто не чіпав. Ого, а скільки така коштує? 5000. Ех, забагато, але ж заради цього. Ось, тримайте. Ага, добре. Значить так, беремо цю штуку. І ота. Ха! Ого! Ха-ха! Дякую! І ось тобі ціла купа візиток. Тримай. Прокурор, суддя. Ага. Розкидаєш по торпедо. Зовсім ніхто питань задавати не буде. Дякую. Допоможіть! Допоможіть! Це твоя жінка? Ні. Що? Де машина? Ой, на перехресті, де я припаркувалася? Ти припаркувалась на перехресті? Так, давайте швидше, бо вони там вже в три слоїці наклейки понаклеювали на машину. Вони обіцяли її спалити. Побігли, побігли, спалять, стопудов спалять. А. От дурепа. Вони купляють прав, а потім паркуватися не вміють. Напевно, мабуть, на порожніх пляшках потрібно було тренуватись. Добрий день. Добре. Шановний, мені, будь ласка, 200 горілочки і бокальчик пива. Бокальчик пива? Правильно. 400 горілочки і 2 бокальчика пива. Давай, давай, давай. А тепер вдар мене. Що? Ну, вдар мене. Вдарити? Не буду я цього робити. У мене вже таке було. Клієнт попросив вдарити. А потім виявилося, що він прокурор. А який я прокурор? Лямо. Ну я тобі заплачу, на. Ну вдар. Блін. Боляче. Повтори. Не зупиняючись. Ну, тепер вдар мене. Це останній раз. О! О, тепер не боляче. Давай, ще бокальчик пива, полярнем і все. Ой! Ви тут! А я сиділа, поки у машинки губки свої малювала. Я дивлюся, а ваші дима? Біда моя прийшла. Ой-ой-ой, а чому ви такий п'яний? У вас щось сталося? Сталося? У мене сьогодні може бути останній день мого життя. А, це ви так знущаєтеся, так? А я, між іншим, все вивчила. Я це вже чую 8-й раз. І кожен раз машина то в стовп, то в дерево, то в озеро. А от слухайте. А знаєте,
знаєте, де Піделька Гайба знаходиться? А я знаю, вона знаходиться з правої або з лівої сторони, а якщо три... Та я шуткую, вона знаходиться посередині. Слухай, а є в тебе щось таке випити, щоб я випив і впав? Ви можете сказати причину зупинки? Ой, вибачте, я забув за вас. Якщо б я вас не побачила, то вже б їхала давно. Ви можете сказати мені причину зупинки? Користування телефоном під час руху. А це ще заборонено? Ну а вже ж! Треба, окрім однокласників, ще правила хоч раз прочитати. Я в однокласниках не сижу. Це сайт для пенсіонерів. Тільки Інста і Фейсбук. А якщо б правила прочитали, то там є пункт, забороняючи розмовляти по телефону. А я й не розмовляла, я міняла фотку у Фейсбуці. Це не має значення. Як це не має значення? Якщо фотку не міняти, то пропадає цікавість до блогера. Ага. І скільки ж разів ви змінюєте фотки? Поки тут стою, вже 3 рази. А то, що ви в телефон граєтесь, це можна? Я не граюсь. Це віртуальний тренажер, водіння в екстремальних умовах. Так, добре, на перший раз я прощаю вас, можете їхати. Тільки я вас благаю, слідкуйте за дорогою, це дуже небезпечно. Добре, дякую. Я тільки селфі зроблю, як добрий даїшник мене відпустив. Ні, не треба мене фоткати. Не треба фоткати. Ой. А де ви ділися? Просто фото погано вийшло. Ви напарника мого не бачили тут? Ви знаєте, спочатку бачила, ага. А потім захотіли його сфотографувати для Інста, і він кудись зник. Бляха-муха, ми в танчики рубаємося, тут така партія, він десь... Слухайте, а можна я вас фотографую? Мені все рівно, хто буде на фоні, головне, щоб була форма. Так, ми з вами сфоткаємося, але спочатку ви за нього в танчики дограєте, давайте. Давайте, знаєте, давайте, зліва! Я в танчики не зміг. Не вмієте? Тоді зараз конфіскація машини і штраф. Добре, давай. Тоді вмію. Сліва. Ого, тут цілий чемпіонат по танчиках київського ДАІ. А ти що думала, ми лохи? Давай, справа. Сіську крий. Так, ану сидіти. Лежати. Голос хоча б. А, це ж риба, який голос. От тупа тварюка. Боже, що з вами сталося? Ви ж хотіли пробратися без черги крізь пенсіонерів до лікаря. Та ні, я цей. А, ви про це? Ні, я в цьому, в цирку працюю, дресурувальником. О, так може ви моїх рибок чимось там навчите, якимось трюкам? Ні, я по великих хижаках. Оце один хижак вийшов з-під контролю. Ага. О, та ви що, і це він з вами таке зробив? Так, тому давайте мені швиденько зеленку, бинти і сильне снодійне. А. Бо цей звір може тут бути з хвилини на хвилину. Тигра або лев тут? Гірше. Ага. Чекайте, а може я викличу поліцію? Та ні, тут поліція не допоможе. Так. Допоможе лише снодійне. От. Ага, дякую. Ось. Тигра хоч можна за вушком почесати, і він заспокоїться. А тут треба тільки снодійне. От такої туди, от тако. Побільше треба. Ох, там вага. О, велика зваріна. Ти що думав, зятьок? Я тебе не наздужину, а? А ось і цей звір. Але! Оп! Ах ти. Ну,
Ну все, можете вилазить. Звір спить. Це є ваш звір? Так, ой, люта тварюка. Угу. Так, коли вона прокинеться, ви її не бійтесь. Вона вас чіпати не буде. І скажіть їй, що нехай сама їде на свій город. Ага. Так, ну добре. Я побіг, там на мене адекватні тварини чекають. Ну,